In the memory of 5 million Ukrainians murdered by Holodomor 1932-1933. Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. Та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі, я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара. Every year on the fourth Saturday of November, Ukraine and the whole world remember the millions of Ukrainians who fell victims to Holodomor, the genocide by famine of 1932-33. Light a candle in your window in their memory.